Іловайськ, 2014, батальйон «Донбас». Цей художній фільм – унікальне явище для українського кінематографа. У стрічці знялися як професійні актори, так і ветерани добровольчих батальйонів, безпосередні учасники подій. Офіційний трейлер фільму презентували сьогодні. Коли стрічка вийде на широкі екрани, дізнаєтеся далі. Ти віриш, що вони просто так дозволять нам вийти? Може, ще вийде, вклонися їм низенько? Та ладно. Що ладно? Що собака, щоб кожному лапку подавати? Серпень 2014-го ветерани добровольчого батальйону «Донбас» беруть участь в операції зі звільнення Іловайська. В основі фільму – реальна історія. Це епічного масштабу історія, яка розказана через багато людських доль. Як військовиків, як добровольців, так і людей, які просто опинилися в ситуації війни. Тарас Костанчук у минулому командир штурмової групи батальйону «Донбас». У кінострічці грає сам себе. На екрані глядачі побачать його історію виходу з оточення в Іловайську. Кожен актор може зіграти один раз геніально, коли він зіграє сам себе. Є така розкажу фраза, тут мені було просто, коли я зрозумів, що мені просто треба не грати, а згадати, який я був в той момент в Іловайську під час тих подій. Важко було, мені зараз важко передивлятися навіть трейлер, тому що в мене одразу напливають образи моїх друзів. На одному знімальному майданчику з ветеранами працювали професійні актори. Розповідають, зйомки давалися непросто. З самого початку було насправді трошечки моторошно, тому що ти спілкуєшся з людьми, які безпосередньо брали участь в цій події, про яку, зокрема, цей фільм. Але в результаті вони дуже допомагали, ти в спілкуванні з ними в подальшому розумів, як ти маєш поводити себе в ролі. Для режисера Івана Тимченка ця робота над повним метром дебютна, але, каже, задум втілити вдалося. Я дуже задоволений цим поєднанням, що є справжні бійці і є професійні актори, оскільки вони один одного доповнювали, вони не давали сфальшивити. Бо одна річ – грати когось, абстрактну людину, про яку ти читав, може навіть був знайомий, а інша річ – грати людей, які стоять поруч з тобою. Основне – це той неймовірний подвиг тих героїв, українці усвідомили, що таке людині взяти зброю і добровільно йти помирати. Допрем'єрний показ картини відбудеться 29 серпня на 5-й роковини Іловайської трагедії. А на великі екрани фільм вийде наприкінці вересня. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини телеканал «Інтер».